Я лично, я не знаю, як папа, але я дуже жалію, що нащо ми так відправили її в той політех. Я тепер, коли я це вже тепер побачила, мені щось так, я чувствую себе винуватою. Може, в нього і дійсно все було б удачно, може, він був би так, як я знаю, що це для нього життя. Як для мене моя дитина життя, так для нього музика життя. Все пов'язано з музикою, все пов'язано з музикою.